Просимо вас, як гаранта Конституції, забезпечити створення державної програми ліквідації екології, котра дозволить протягом 5-7 років внести тільки сьогодні до відносно зберігання. Це можливо. Амброзію зуміли стриматись в Берліні і Швейцарії, де виклики майже повної ліквідації амброзії на окремих територіях міста Запоріжжя. Будь ласка, район контролю. Шановний пане президент, розраховуємо на ваші ефективні дії по захисту нашого права та безпечного довкілля під час ліквідації Запоріжжя без амброзії. Я прошу підписати зараз оцей. І поки ви будете підписувати, я другий до пана до мера міста зачитаю. Значить, меру міста Запоріжжя Буряков Володимиру Вікторовичу. Шановний Володимиру Вікторовичу, в місті працює програма боротьби з карантинними рослинами на 2016-2025 роки. На її реалізацію направляються суттєві кошти. Ми бачимо, що в місті значно зросла кількість покошених газонів, амброзію знищив хімічним методом. Багато розмов про те, що Запорізька програма боротьби з амброзією покращила Україну. Ми погоджуємося з тим, що в Запоріжжі боротьба з амброзією на значно вищому рівні і в інших містах. Але алергіки продовжують страждати, багато місцях Запоріжжя амброзію почуває себе непереможеними. Ми готові почекати, але маємо знати чого. Оприлюдніть, будь ласка, конкретно інформацію з цифрами, в якому стані буде амброзія в 2025 році. Як зміниться ситуація з поширенням в амброзії в 17-му, 18-му і в 2005-2005 року? Оприлюднена вами інформація дозволить громадськості контролювати дії ваших підлеглих і в разі, коли хтось пробує ігнорувати виконання планів, мотивувати його на виконання своїх обов'язків доступними громаді законними методами. На жаль, це є необхідно, тому що кожній хорошій ініціативі керівництвом містом ігнорується їх підлеглими. Районным администрациям обязать все предприятия, все частные киоски, лавочки, крупные магазины, территория, которая прилегает, почистить, достаточно просто поднять телефон, сделать один звонок и сказать, будьте добры, почистите территорию, которая город станет легче процентов на 40-50. Мы все видим, как у нас остальные 50% существуют.